Дотримання етичних норм у стінах навчальних закладів, дитяча злочинність – ці питання стали основними для обговорення на засіданні колегії обласного департаменту освіти, науки та молоді. Базою для проведення засідання не випадково стала школа-інтернат номер 2, адже саме в закладах інтернатного типу найчастіше виникають конфліктні ситуації між вчителями та учнями. Тут треба зважати на контингент. Здебільшого в інтернатах навчаються діти-сироти або з неблагополучних сімей. Часто в суперечку між учителем та школяром втручаються батьки, і тут важлива об'єктивність. Навіть якщо відбувається у школі конфлікт, ми повинні розглядати позицію кожної сторони тільки з боку закону. Тому не повинен вчитель порушувати етичні норми, не повинні батьки мати право перебільшувати, в чому звинувачувати вчителя. Не завжди батьки можуть професійно, кваліфіковано надати оцінку діям вчителя. Інше нагальне питання – підліткова злочинність. Діти поза школою часто надані самі собі. Дитина навіть з благополучної родини може скоїти правопорушення. І хоча, за словами правоохоронців, ситуація з дитячою злочинністю дещо покращилась, проте радіти зарано. На сьогоднішній день ми спостерігаємо зниження дитячої злочинності в порівнянні з минулим роком, але це зниження незначне, всього на 5%, але все-таки тенденція позитивна. Однак в Баштанському, Врадіївському та Доманівському районах ситуація з дитячою злочинністю залишається складною. Тут слід зважати на кілька чинників, серед яких не останню роль відіграють і економічні. Особливо це стосується сільської місцевості. Однак, як зазначають працівники правоохоронних органів, до остаточного вирішення проблеми ще далеко. Олена Міщенко, Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, ТНН.